перші кадрові перестановки у Вірменії. Президент Армен Саркісян підписав указ про призначення нових очільників поліції Служби нацбезпеки. Звільнення керівництва силового блоку вимагав новий прем'єр Нікол Пашинян. Він став до обов'язків 3 дні тому, після того, як парламент з другої спроби підтримав його кандидатуру. Пашинян очолив перші мітинги у Єревані ще 3 тижні тому, коли головою уряду обрали колишнього президента Сержа Саркісяна. Люди обурилися, що той фактично узурпував владу. Адже після конституційної реформи прем'єр отримував значно більше повноважень, ніж президент.